Масові пожежі на півночі області цьогоріч охопили вогнем понад 40 тисяч гектарів лісу. У щоденному режимі з вогняною навалою боролися понад 800 ДСНСників. Попри важкі погодні умови, тоді вирував сильний вітер, вогнеборцям та лісівникам вдалося приборкати стихію. Сьогодні 23 рятувальників Житомирщини, які брали участь у гасінні масштабних лісових пожеж, нагородили за мужність у надзвичайній ситуації. Майора служби цивільного захисту Лисюка Віталія Романовича, провідного фахівця відділу реагування на надзвичайну ситуацію управління. На території Житомирської області виникло більше 1500 пожеж в екосистемах. Із них більше 500 в лісових масивах. Цей рік для нас виявився дуже складний. Тільки один квітень місяць у нас виникло в лісових масивах Олевського, Народочського, Лугінського, Овруцького району. По кількості, здається, небагато, порядка 44 пожеж, але загальна площа, яка пройшла вогнем, було близько 40 тисяч гектарів. В гасінні цих пожеж був задіяний весь особовий склад підрозділів управління Державної служби України Житомирської області. Ви знаєте, що в зоні відчуження в той же самий час виникали серйозні пожежі. Було прийнято рішення щодо надання допомоги гасінних цих великих лісових пожеж підрозділам і нашої області, і Київської області в зоні. Пожежа була особлива тим, що горіло все, ліс, земля. Десь сантиметрів 80 на глибину земля, сильні пориви вітру, що давало важкість гасіння пожежі. Ну і, мабуть, кількість робочих днів, які ми там провели, на 6-7 день вже трошки відчувалось дискомфорт. Ну, маленька втома, але це не заважало нам виконувати свій функціональний обов'язок. Зумієте, у нас така професія, що у нас завжди важкі умови, але ми загартовуємо себе і тренуємося морально, фізично, і в принципі ми завжди готові до якихось труднощів. Отримали дипломи та звання лейтенанта і п'ятеро випускників закладів вищої освіти ДСНС. Відтепер вони працюватимуть на Житомирщині. Кажуть, про професію пожежного мріяли з дитинства. Самого дитинства у мене так само працює батько, брат. Тому з самого дитинства мені показували це все, як воно все робиться. Мені це дуже сподобалось. І тому я захотів далі йти, продовжити династію. Чого очікуєте від майбутньої роботи? Ну, очікую кар'єрного росту та допомоги людям. Це для мене найважливіше.